Михайло Михайлович Коцюбинський народився 17 вересня у 1864 році в місті Вінниці. Батько його був чиновником. Своїм вихованням він зобов'язаний передусім матері, яка походила з аристократичних родів польського по материнній лінії і молдавського по батьковій. В 11-річному віці Михайлик мусив уперше відірватися від рідної домівки. Закінчивши дворічну народну школу в місті Барі, де мешкала тоді родина, хлопець їде до Шаргорода, щоб продовжити навчання в духовному училищі. І хоча в цей період освітньою реформою було скасовано в школі волосодраніє, вуходрані, і вистоювання голими коліньми на гречці, проте задоволення від навчання учні все одно не діставали, адже лекції обмежувалися лише запитаннями і відповідями. Від учнів вимагалося тільки зазубрювання текстів підручників. У родині Коцюбинських за чиновницькою традицією панувала російська мова. І як уже були здивовані батьки, коли якось дев'ятирічний михайлик, занедужавши на запалення легенів під час марення, раптом заговорив по-українськи. Після одужання хлопчикові розповіли про цю дивину, і він загорівся цікавістю до українського слова. В училище сталася подія, про яку потім письменник згадував із гумором. 12-літнім підлітком він закохався в 16-річну дівчину. А щоб привернути її увагу, вирішив стати великою людиною і захопився читанням книжок. Твори Тараса Шевченка і Марка Вовчка справили на Михайла таке сильне враження, що він і сам захотів стати письменником. Почав складати українські пісні на зразок народних, а потім. Узявся за написання повісті. Літературним дебютом Коцюбинського стали оповідання Харитя, Ялинка, Маленький грішник, відомі вам із молодших класів. Сьогодні ви починаєте ознайомлення з повістю дорогою ціною. А в 10 класі на вас чекають новели «Інтермецо» і «Повість тіні Забутих предків. Помер письменник 25 квітня у 1913 році, похований у Чернігові.